Пуансетія або різдвяна зірка – це взагалі рослина, привезена до нас з африканських країн. Це молочай, родина молочайних. Коли її хоче хтось посадити, відрізається вершечок, з нього тече молочко. Воно отруєне, ні в якому разі, щоб не попадало молочко десь на оболонку рота дитини, тому що може отруїтися. Родина – це ефорбія фурнієрі називається, ефорбія молочайні. І що характерне для цієї рослини, перед тим, як пересаджувати, садити її або живцювати, потрібно поставити воду, щоб це молочко з неї витекло, а потім садиться в ґрунт, живцюється в ґрунт. Таким чином прикривається поліетиленовою плівкою, обрискується, і можна цілий рік з неї, з такого великого дерева, можна розмножити цю рослину. Взагалі, рослина короткого дня, вона квітує після 16 або 18 години, стає темно. Коли ви хочете подарувати цю рослинку комусь на Новий рік або на день народження, їй потрібно робити короткий день. Зробити з бумаги такий ковпачок і після 16 години її накривати кожен же день. Або просто виносити в темне приміщення, тоді ця рослинка зацвітає. Але саме цікаво, що вона зацвітає жовтим кольором. В неї дуже дрібнесечкі квіти посередині, і її майже не видно, цих квітів. А в процесі еволюції ця рослинка свої листочки перетворює на червоні, рожеві, різноманітні кольори, по-іншому вони називаються прилистки. І тому квітка жовтого кольору, дрібненько, зібране в суцвіття, її майже не видно. А прилистки такі дуже красиво забарвлені і приваблюють до себе комах. Це таке пристосування рослин. Квітує майже 5, а то 6 буває місяців. Квітує аж десь до березня, квітня, а то буває в травні місяці ще є квіти. Дуже часто, коли привозять рослини і купують перед Новим роком, більш поширено її купувати і дарувати, вона дуже часто пропадає. Чому? Тому що рослину привозять в перевалочному ґрунті, в якому ґрунті нема поживних речовин. Тому після того, як вона перецвіла, її обрізають і пересаджують в інший ґрунт. Це здебільшого треба пересаджувати весною. Тому вона потім пускає свої стебла і починає квітувати знову до наступного року. Дерево в нас досягає до 3 метрів висоту. Ми обрізаємо його кожен рік, і тому зараз починає в нас зацвітати. В даний час в нас лише починають оці квітколистки квітувати, а до Нового року вона зацвіте повністю.